Доброго дня. Я звертаюсь до тих, хто може мене почути і хто може допомогти мені і моїм дітям. 24 лютого 22-го року, як завжди, ми проснулися. Це було рано вранці. Діти мали йти до школи, я мала йти на роботу. Але до нас прийшла війна. Оскільки моя область знаходиться на кордоні з агресором, нас окупували в перший же ж день. Це було дуже страшно. Що сказати? Дуже важко, коли не працюють магазини, не працюють аптеки. Дуже важко спати під артобстрілами. А ще страшніше, що оце розуміння, що народжував ти дітей для миру, для того, щоб вони жили в злагоді, а хтось прийняв це страшне рішення. В мене двоє діток. Святославу 13 років, а Ельмірі 15. До війни я могла їх сама спокійно забезпечувати, адже я робила на дуже великому підприємстві. Це підприємство машинобудівної галузі, яке було зв'язане з Маріупольським та Криворожськими заводами, які наразі розбиті окупантами. Тож, заробітну плату ніхто не виплачує. Найстрашніше те, що діти мають хронічні захворювання. В мого хлопчика вроджена вада серця, у дівчинки проблеми з зором. Наразі вони потребують постійного лікування, але я не можу їм цього додати на свої мізерні кошти. Хоч ми і живемо в своїй квартирі, але від цього легше не становиться, адже потрібно сплачувати оренду, потрібно платити платежі. Я дуже хочу, щоб навіть під час війни мої діти були в спокої. Я хочу, щоб вони не здрагували, коли гримить грім. Але це неможливо. Ніякої допомоги від інших благодійних організацій я не отримувала. Я розумію, що таких історій, як моя, дуже багато. Але я все ж надіюся на те, що хтось мене зрозуміє, хтось мене почує і допоможе мені і моїм дітям. Війна – це дуже страшно. Я 30 років жила у вільній і незалежній Україні. І все було добре. Це я зараз розумію. А мої діти тільки почали свій шлях. І наразі мені приходиться обирати, що я маю купити. Чи ліки, чи можливо дітям поїсти, чи заплатити якісь комунальні платежі. Я готова надати медичні довідки, в тому числі результати УЗІ та також результати оглядів лікарів. Я дуже прошу тих, хто може допомогти мені і моїй родині. Я розумію, що моя область деокупована, але вона потерпає від постійних обстрілів. Це насправді дуже важко і страшно. Ми нікуди не виїжджали. Я знаходжуся тут повсякчасно. З батьком дітей в мене втрачений зв'язок саме через війну, оскільки батько дітей на початок війни знаходився в Маріуполі. Тобто я не знаю, що відбувається з ним, де відбувається з ним. Ну, якось от так. Тому я дуже прошу вас про допомогу, адже ліки для дітей коштують дуже немало. Всім дякую, до побачення.